Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла під звуки повітряної тривоги. На щастя, без обстрілів. Наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час повітряної тривоги. Не нехтуйте, йдіть в укриття. Ми ж і надалі продовжимо нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. За вихідні патрульні поліцейські опрацювали 1925 викликів. Перевірили 87 підозрілих осіб. Зупинили 17 нетверезих водіїв. На дорогах міста трапилось 5 ДТП з потерпілими. Антирекорд вчорашнього ранку. На автодорозі Київ-Одеса патрульні поліцейські зупинили вантажівку «Рено», водій якої знаходився у стані алкогольного сп'яніння, що підтвердив драгер – 2,56 проміли. Водія відсторонили від керування транспортним засобом, а також на нього складені адміністративні матеріали. Вчора ввечері в Приморському районі сталася дорожня подія з вини нетверезого водія. Водій автомобіля Hyundai Sonata, керуючи автівкою по вулиці Академічній, не впорався з керуванням, в результаті чого в'їхав в дерево. Драгер підтвердив алкогольне сп'яніння – 2,31 проміли. На водія складені адміністративні матеріали за керування транспортом у нетверезому стані, а також за скоєння дорожньо-транспортної події. Вчора на Балківській трапилась дорожня подія з потерпілими. Водій мотоциклу під час руху скоїв наїзд на пішохода, який перетинав проїжджу частину дороги у невстановленому місці. В результаті аварії до лікарні доставили водія мото та пішохода. На місці події працював слідчий. В суботу ввечері в Приморському районі під час огляду речей підозрілого чоловіка в сумці у нього було виявлено велику кількість вогнепальної та холодної зброї, також граната та набої до зброї. Під час слідчих дій у нього в квартирі було знайдено велику кількість наркотичних речовин рослинного походження. Чоловіка затримали та передали слідчим. Продовжуємо виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, вчора на проспекті Небесної Сотні невідомий чоловік з особливим цинізмом зірвав прапор України та викинув його у сміття. Заявник надав прикмети чоловіка. Під час огляду прилеглої території чоловіка було знайдено та затримано. Свідки та очевидці події надали фото та відео цього вчинку. Також затриманий під час спілкування виражав підтримку діям країни-агресора. Його передали слідчим. Сьогодні вранці на вулиці Академіка Заболотного патрульні поліцейські зупинили автомобіль «Мазда», на якому були встановлені спецсигнали. Дозвіл водія був відсутній. Зазначимо, що такі спецприлади встановлюються тільки на оперативний транспорт. Тож на водія були складені адміністративні матеріали та прилад вилучений. Нагадуємо про заборону відвідування пляжів та узбережжя Одеси та Одеської області. Так, протягом вихідних патрульні поліцейські здійснювали превентивні заходи. Шановні одесити та гості нашого міста, на пляжах зараз небезпечно. Не відвідуйте їх, бережіть себе та своїх близьких. Спілкувалися з порушниками, які відвідували пляжі, також нагадували їм про небезпеку та очікували, поки вони покинуть небезпечну зону. За попередженням оперативного командування «Південь», після шторму на пляжах Одеси та області можуть бути міни. Не наражайте себе на небезпеку. Безпечного вам робочого тижня, будьте уважні та обережні. Все буде Україна!